Я був актором. Актором комедійного жанру більш, але тепер зовсім не актор. До повномасштабної війни Євген працював в проєктах 95-го кварталу. Серед останнього – прем'єра телесеріалу «Свати 7» наприкінці 2021-го. Нині – чоловік-волонтерець. Актор – це щось, якась така діяльність, яка має свої межі. А волонтерство особисто в період війни – це те, що не має межі. Євгену ще 20 підприємців, які через війну втратили бізнес, долучилися до благодійного фонду імені Возницького у Львові. Раніше фонд займався збереженням та відновленням культурної спадщини. Нині більше допомагає Українському фронту. Ми домовляємося, ми отримуємо груз і його віддаємо. Певна частина нам дає замовлення. Чи, наприклад, Міністерство оборони, керівництво Міністерства оборони нам говорить, от, ви можете таке. Ми кажемо, так, можемо. І робимо. Підприємство «Бориса» займалося виготовленням меблів для кінотеатрів, офісів та ресторанів Києва. Він, як і більшість, у фонді новенький. Хоча діяльність бізнеса припинена, каже чоловік, йому пощастило. Фабрика, яка на Київщині, вціліла. Єдине, що зараз нема вже замовників наших, тому що зараз офіси, ресторани і так далі, воно не розвивається. Дуже подорожчали матеріали. Сировинна база. Тому я думаю, що на найближчі там, 1,5-2 роки він буде майже на нулі. Думаємо, як можна зараз трохи змінити діяльність чи профіль компанії з тим, щоб робити щось, наприклад, на зразок житла, наприклад, для біженців. А це вже склад. Тут зберігають, фасують та відправляють гуманітарну допомогу далі по Україні. Зараз тут їжа з Польщі, медикаменти з Канади. Все, що приходить, у нас одноразовий медичний інструмент хірургічного профілю, термометри, глюкометри, також антибіотики, сердечні. Все це приїжджає у нас в одній коробці, і ми їх трошки розфасовуємо, щоб вже знати, коли приходить заявка, куди, кому, що відгружати. Всього 17 тонн медикаментів для 17 регіонів України. Канадці, хвала їм за допомогу, тому що це дійсно великий внесок. Хоча до основної роботи поки не повертається, Євген допомагає своїм. Разом з польськими волонтерами фонд Возницького збирає гроші для Луганського театру, який зараз в окупації. А акторам, які на фронті, планують купити, продати авто. Не просто так наші люди захищають землю. Актори – це теж воїни. Треба допомагати. Анастасія Пой, Володимир Стадник. Єдині новини на Суспільному.